Давайте подивимось коротку інфографіку. Про що, власне, ми говоримо? Чому говоримо саме зараз? Якщо вірити дослідженням, нещодавно оприлюдненим, минулий рік став ключовим з дуже простої причини. Ми з вами заплатили більше грошей за охорону здоров'я, ніж бюджет. Бюджет заплатив 59,5 мільярдів, ми з вами 56,5 мільярдів. Давайте поглянемо, за що і як платила держава. Витрати на охорону здоров'я, понад 50 мільярдів гривень, розподілялися таким чином. Майже половина – зарплатня лікарів, приблизно порівну – утримання міністерства, лікування, харчування хворих, також забезпечення обладнанням. З'ясувати ж, куди пішли заощадження самих людей, ми не можемо. Офіційні видатки домогосподарств не включають так звані неформальні витрати на лікування у державних, приватних закладах та купівлю різного роду медикаментів. Це гроші, які не обліковуються, і їх же не повинно бути згідно Конституції. Рівень корумпованості медичної сфери – один з найвищих в країні. Лікарів випереджають лише ті, хто має їх контролювати. Судді, правоохоронці та чиновники. За останні два роки корумпованість в галузі охорони здоров'я лише зросла і склала 54%. Зрештою, це цифра, яку ми щойно бачили. Стільки ж грошей ми витрачаємо неофіційно. Вирішення проблеми – негайне втілення реформи системи фінансування охорони здоров'я. Вона має передбачати автономію лікарень. Це означає, що гроші мають йти за пацієнтом. Платити бюджет має за лікування конкретних хворіб тим лікарням, у яких прийшла людина. Українці мають обирати персонального лікаря самотужки, а не утримувати нав'язаного державою. Держава має забезпечити громадянам набір медичних послуг, за які платити не потрібно, а також чітко дати знати, від чого краще застрахуватись, бо за це треба буде доплатити. Проблема в тому, що ми ніяк не можемо наважитись навіть розпочати реформу. Міністерство охорони здоров'я – 10-й місяць без міністра. Маємо кілька різних концепцій реформи охорони здоров'я, суперечку між Комітетом Верховної Ради та міністерством, чиї закони кращі, як реформу робити. Як наслідок, далі стоїмо на місці. Поки влада зволікає, Україна б'є сумні рекорди та очолює негативні рейтинги. Україна – друга країна в Європі та п'ята в світі за кількістю мультирезистентного туберкульозу. Він нечутливий до типового лікування, потрібно 1,5-2 роки і в десятки разів більше грошей, щоб його подолати. В Україні найгірша епідемія ВІЛ в Європі, гірше, лише східніше від нас, в Росії. Навіть та хвороба, у яку її на Заході давно подолали і забули, поліоміеліт, повернулася до України. Двоє дітей було інфіковано минулого року. Це тільки те, що ми знаємо. Рівень вакцинації в нашій країні є найнижчим в Європі і одним з найнижчих в світі. Ось і підсумок. Очікувана тривалість життя в Україні на 10 років менше, ніж в країнах ЄС, куди ми зібралися інтегруватися. Серед пріоритетних кроків уряду Гройсмана, презентованих минулого тижня, не стільки старт реформи, скільки точковий захід – боротьба з серцево-судинними захворюваннями, які є основною причиною смертності в Україні. Уряд планує розширювати мережу регіональних реперфузійних точок, там, де ефективно будуть рятувати людей з проблемами серця, лікуватимуть інфаркт міокарда. Це було в презентації, а у затвердженій Верховною Радою програмі уряду Гройсмана набагато більше завдань. Тут є запровадження безкоштовного пакету медичної допомоги, обов'язкові страхування, вільний вибір лікаря, єдиний реєстр пацієнтів, забезпечення медзакладів сучасними приладами діагностики тощо. На все це ми очікуємо вже достатньо багато років. Всього цього очікують пацієнти. Частина пацієнтів боїться. Саме тому ми сьогодні говоримо, коли розпочнеться реформа охорони здоров'я, що її зупиняє і які ризики з нею ми сьогодні можемо побачити.